Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Сьогодні ми продовжуємо роботу з історичним оповіданням Сергія Плачинти «Богатирська застава». Пропоную розв'язати кросворд із ключовим словом до уроку. Увага! Перше. Місто, де відбувалися події оповідання «Богатирська застава». Друге. Як звали очільника печеніїв? Третє. Ім'я князя, який правив на той час у Києві. Четверте. Біля чого стояв головний персонаж твору, коли його мало не вбила ординська стріла? П'яте. Верхня частина колодязя. Шосте. Ким за родом діяльності був головний персонаж оповідання? Те ж саме, що й пастух. Сьоме. Слово-синонім до «зрадник». Поставте відео на паузу, подумайте. А тепер перевіримо. Зверніть увагу, що ключовим словом буде Будимир – це ім'я головного персонажа. У перекладі із старослов'янської мови Будимир означає той, що пробуджує світ. Пропоную з'ясувати, які риси характеру пробуджували повагу білгородців до особистості чередника Будимира. Нагадаю, що чередник – це людина, яка випасає худобу. Віднайдімо у тексті портрет персонажа, тобто опис його зовнішності. Зачитаймо. Він був збуджений. Його чередницька шапка-ковпак з'їхала на бік. Заросле сивою щетиною худе лице почервоніло. Чорні очі палали молодо й завзято. Навіть зморшки на лиці розгладилися. Що саме допомогло Будимиру почуватися молодшим? Звісно, він мав велике бажання прогнати ворогів. Але не силою, а кмітливістю. Пропоную трішки пофантазувати. Уявімо, що ми перенеслися у часи Руси України. Ми опинилися в Києві у келії Нестора Літописця. Наше завдання – допомогти зробити запис у літописній книзі про облогу Білгорода печенігами. Даймо відповіді на запитання від Нестора Літописця. Перше. Чи був Будимир безстрашним? Безперечно, чоловік не злякався пострілу печенігського лучника – а поруч із князем Святославом мужньо бився з печенігами. Друге. Де перебував персонаж, коли печеніги підійшли до фортеці? Чому він не залишився в тому місці? Пропоную послухати уривок із тексту. Ось і тепер першим дізнався, що йде орда. Попередив білгородчан про небезпеку через свого підпасича, а сам загнав череду в такі нетрі, що ніякий ординець не знайде. Тим більше, що там переховуються й мудрі волхви. Міг би він теж перебути в тому надійному схроні. Та не такий Будимир. Пекло йому за долю білгородців. Залишив череду під наглядом волхвів, а сам, на випадок, мовляв, тривалої облоги, пригнав до Білгорода перед самісіньким носом у печенігів чарітку биків та вгодованих телиць ялівок. Їх уже й поїли городяни. Пекло за долю означає переймався долею, хвилювався за інших. Третє питання. Чи чекали білгородці підмоги і від кого? Так, Будимир послав своїх синів до князя Володимира по підмогу. Четверте. Як ви гадаєте, чому Будимир став у цій громаді чередником? Адже він був мужнім воїном князя Святослава, батька Володимира. Відповідь нескладна. Чоловіка тяжко поранено, права рука була відтята у бою, у якому загинув князь Святослав. П'яте. Доведіть, що чоловік мав авторитет серед русичів. По-перше, чоловік ризикував життям, коли перед самим носом печенігів завів кілька корів до фортеці, щоб було що людям їсти. По-друге, коли Будимир попросив у білгородчан пожмені зерна, то жоден йому не відмовив, хоча ми пам'ятаємо, що з їжею була велика скрута. Шосте. Чи був Будимир патріотом? Так, на підтвердження цієї думки вказують ось такі слова. Пекло йому за долю білгородців. Як ви гадаєте, що допомагає читацькому колу зрозуміти, що зображені в оповіданні події відбувалися в часи Руси України? Правильно, застарілі слова. Їх ми називаємо архаїзмами. Спробуємо поєднати застарілу лексику із літературним відповідником. Отож, поєднаємо. Вої – це воїни. Ладо – коханий чи кохана. Віче – збори. Довбанки – човни. Десниця – права рука. Дружина – військо. Перекинчик – зрадник. Тать – злодій-грабіжник.
Отже, застарілі слова, які вийшли із загального активного вжитку, у тексті оповідання «Богатирська застава» вжиті для підкреслення і передання того історичного періоду, про який йдеться. Чи можна в наш час віднайти такі ж гідні зразки захисту рідної землі? На українську землю прийшла війна – російсько-українська. У 2014-2015 роках українські воїни билися за Донецький аеропорт з потужно озброєним ворогом. Усіх бійців, що відчайдушно боронили аеропорт, і які загинули, і які вижили, називають кіборгами. Донецький аеропорт завдяки кіборгам став сучасною богатирською заставою. Кіборг – в фантастичній літературі напівлюдина, напівмашина. А в 2022-2023 роках такою ж героїчною заставою, тобто лінією охорони, стала фортеця Бахмут. Віримо, що й серед сучасних українських воїнів теж є свої будемири, які кмітливістю, розумом, хоробрістю, а найголовніше – любов'ю до рідної землі наближають нашу перемогу. У 2017 році вийшов український фільм «Сторожова застава», знятий режисером Юрієм Ковальовим за романом Володимира Рудківського. Звичайний хлопець Відько потрапляє з 21 століття на 1000 років назад. Так починається його небезпечна, сповнена пригод подорож. Попереду смертельні небезпеки, чорна магія, зустріч із новими друзями і справжніми героями-богатирями, юним Олешком, могутнім Іллею та суворим Добриною. Усе це в супроводі візуальних ефектів. Відько опиняється в самому епіцентрі неймовірних подій, вступає в битву з міфічними істотами і дізнається, що таке справжня хоробрість. До вашої уваги трейлер до фільму. Незрозумілі аномалії виявили в Карпатських горах. Ще не відзначають такого явища, не спостерігалось більше 100 років. Ці події пов'язують із сьогоднішніми тисячами для усього. А який це рік? 1620-й від Різдва Христового. Легенда виявиться правдою. Посланець з майбутнього зійде на землі древні і відкриє джерело сили невичерпної. Нарешті ми непереможні. Або ти зробиш призначене, або вона вмре. Серцем до серця. Серцем до серця. Пропоную перейти до конспекту та тестів. Бажаю успіхів. Усе буде Україна. Вистоїмо!